Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Щороку, 26 квітня, світ згадує Чорнобильську катастрофу. Найстрашнішу атомну катастрофу в історії людства. Але цьогоріч замало просто згадати Чорнобиль. І замало сказати традиційні слова вдячності героям-ліквідаторам. Замало нагадати, чому і як стала можливою та катастрофа. Замало повторити висновки, які кожна розумна людина і кожне адекватне суспільство мають зробити. Бо цього року Росія створила нові загрози, які могли би перевершити навіть ту найстрашнішу аварію. Я пригадую ніч 4 березня, коли стало відомо про пожежу на Запорізькій атомній електростанції, коли російські танки обстрілювали станцію. Вони точно знали, по якому об'єкту ведуть вогонь. Але у них був наказ за будь-яку ціну захопити об'єкт. Їх не хвилювало нічого. Не хвилювало, що Запорізька станція найбільша в Європі. Вони й не думали, скільки там енергоблоків і чим може завершитись обстріл. Тієї ночі я говорив зі світовими лідерами, з усіма, хто міг вплинути на події і зупинити Росію. Говорив з президентом Байденом, з канцлером Шольцем, з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, з президентом Польщі Анджеєм Дудою, говорив з директором МАГАТЕ паном Гросі. Якби світ не прокинувся тієї ночі, ми б сьогодні вже не згадували про Чорнобиль, бо всі думки були про те, що Росія наробила на Запорізькій АЕС. Це навіть дивує, як швидко і повністю Росія, ціла держава може забути про найстрашнішу катастрофу, яку пережили і її люди також. Ліквідацію наслідків Чорнобильської аварії в 1986 році займалися не тільки українці, але й білоруси, росіяни і інші. Про ту катастрофу мали би розповідати і в російських школах, мали би нагадувати в Росії щороку, 26 квітня, як це роблять в усьому цивілізованому світі. А замість цього, прямо сьогодні, вони запустили 3 ракети проти України так, що вони пролетіли безпосередньо над блоками наших атомних станцій. Причому одразу 3 атомних станцій – над Запорізькою, над Хмельницькою та Південноукраїнською атомною електростанцією. Що це таке? Вони що, погрожують? Чи вони пристрілюються? Просто немає слів. Виявляється, що вони не усвідомлюють, що таке Чорнобиль від слова «взагалі». Російські війська, які намагались наступати на Київ через Чорнобильську зону, використовували цю закриту територію як військовий плацдарм. Вони облаштовували позиції на землі, на якій просто заборонено навіть стояти. Вони ганяли бронетехніку по території, де захоронені, забруднені радіацією матеріали і де кількість радіоактивних часток просто зашкалює. Вони зруйнували пункти дозиметричного контролю, зламали і розікрали систему контролю радіаційного стану на Чорнобильській атомній електростанції. Розграбували ядерну аналітичну лабораторію. Вони вкрали навіть забруднені речі, які конфіскували у порушників правил зони відчуження. Лише завдяки професійності і сумлінності наших спеціалістів, які працюють на Чорнобильській станції та на інших об'єктах Чорнобильської зони, вдалося врятувати Україну, вдалося врятувати Європу від нової катастрофи. Лише завдяки професійній команді Запорізькій АЕС та усій нашої атомної галузі вдається в умовах війни забезпечувати безаварійну роботу станції. Сьогодні у Києві з візитом перебував директор МАГАТЕ пан Грось. Обговорили з ним всі небезпеки, створені Росією, та шляхи можливого впливу на ситуацію, щоб убезпечити Європу і світ від абсолютно безвідповідальних дій Російської Федерації. Також нагородив сьогодні наших героїв, працівників зміни на Чорнобильській станції, які не залишили об'єкт, які підтримували роботу ЧАЕС попри загрозу своєму життю і попри нерозуміння окупантами навіть елементарних основ радіаційної безпеки. Я вважаю, що після усього, що російські військові зробили в Чорнобильській зоні та на Запорізькій АЕС, ніхто в світі не може почуватися безпечно, знаючи, яка кількість атомних об'єктів, ядерної зброї та відповідних технологій є у російської держави.
Якщо в Росії забули, що таке Чорнобиль, то це означає, що потрібен глобальний контроль за російськими атомними об'єктами і ядерними технологіями. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Японії, зокрема про небезпеки, створені Росією, про ситуацію на полі бою в Україні, подякував Японії за потужний санкційний пакет, за підтримку і за лідерство, яке необхідно, щоб примусити Росію до миру і до визнання фундаментальних основ міжнародного права. Обговорили також і післявоєнне відновлення України і можливу роль Японії у майбутніх безпекових домовленостях. З візитом у Києві побував прем'єр-міністр Румунії, подякував за оборону і політичну підтримку, обговорили з ним не тільки двостороннє взаємодію між нашими державами і спільну роботу заради захисту свободи в Європі, але й взаємодію на рівні Євросоюзу. Розглядаємо однаково з Румунією як перспективи, так і загрози для європейської єдності, зокрема в Чорноморському регіоні. Домовились працювати разом ще більш наполегливо, щоб гарантувати безпеку в нашому регіоні. Сьогодні в Німеччині відбулася важлива зустріч на рівні міністрів оборони держав-партнерів України. Ключове питання – посилення захисту всієї Європи від агресивних амбіцій Росії. У вільному світі вже майже не залишилось тих, хто не розумів би, що війна Росії проти України – це лише початок. Фінальною метою керівництва Росії є не просто захоплення території України, а розшматування усього центру і сходу Європи та глобальний удар по демократії. Тож вільний світ має право на самозахист. І саме тому буде допомагати Україні ще більше. Вдячні Великій Британії і особисто прем'єр-міністру Борису Джонсону за швидку і позитивну реакцію на наш запит про лібералізацію торгівлі. Саме зараз це особливо важливо для підтримки нашої держави. Британія оголосила про скасування усіх, без винятку, мит та квот на імпорт українських товарів. Це дозволить нам зберегти тисячі робочих місць в умовах війни і забезпечити суттєву активізацію економічних відносин з Британією. Очікуємо аналогічних рішень від інших партнерів. Хочу підкреслити, що це важливо не тільки для нашої країни, не тільки для кожної з країн-партнерів. Це додає стабільності глобальним ринкам, особливо ринку продовольства, який через війну Росії проти України знаходиться за крок від масштабної цінової кризи. Можемо уникнути кризи тільки одним шляхом – посилювати співпрацю і тиснути на Росію, щоб вона відмовилась від цієї війни. Сьогодні російські війська продовжили ракетні удари по нашій землі, зокрема в Одеській області. Продовжили атакувати наші війська під Харковом, на Донбасі. Намагаються зобразити в Херсоні та в частині Запорізької області нібито нову владу. Міняють прапори, демонструють якихось там самогубців в ролі колаборантів. А що це дає Росії? Тільки нові втрати. Буде новий санкційний пакет від Євросоюзу, буде ще більше обмежень для торгівлі, неминуче буде відмова абсолютної більшості країн світу від російської нафти та інших російських енергоносіїв. Жодній адекватній країні не захочеться запрошувати до співпраці Росатом. Більшості росіян доведеться заплатити бідністю за агресивну політику керівництва їх держави. І кожного, я підкреслюю це, кожного воєнного злочинця і колаборанта ми встановимо, знайдемо і притягнемо обов'язково до відповідальності. Чим довше і жорстокіше буде ця війна, тим більше ресурсів буде витрачено не тільки нами, але й світом на встановлення справедливості і покарання всіх винних. Настане час, коли і Росії доведеться визнати, що мир потрібен. Відвідав сьогодні в лікарні Охмадит Іллю Матвієнка та Кіру Обедінську. Кірі 12 років, а Іллі якраз сьогодні виповнилось 10 років. Вони жили в Маріуполі, поки не прийшла російська армія. Мама Іллі загинула під час бомбардування міста. Батько Кіри – відомий спортсмен, екс-капітан збірної України з водного пола Євген Обедінський був убитий снайпером. Окупанти вивезли дітей з міста, фактично вкрали, і знадобилось дуже багато зусиль, щоб повернути їх. Я вдячний усім, хто долучився до цієї справи. Особливо вдячний Ірині Верещук та Андрію Єрмаку, які координували це завдання усій нашій команді. Дякую. Зараз Ілля з бабусею, Кіра з дідусем, єдиними рідними людьми, які у них
залишилась. Допоможемо їм усім, чим потрібно, допоможемо підняти дітей. І ми обов'язково зробимо все, щоб повернути усіх наших українських діточок в Україну. Хай в Росії ніхто не сподівається, що Україна забуде чи пробачить викрадення наших дітей, депортацію наших громадян і знищення Маріуполю. Також подякував лікарям Ахмадіту за їхню працю, за те, що вони за будь-яких обставин рятують життя і стараються відновити у дітей відчуття миру. Дуже дякую вам, шановні наші лікарі. Перед записом вечірнього звернення вже традиційно підписав указ про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначено 243 військовослужбовця Збройних сил України. Вічна вдячність усім нашим захисникам і нашим захисницям. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!